пропоную вам невеличку подорож у минуле. На час відкриття Криворізька міська музична школа номер 13 мала статус вечірньої музичної школи. Вона була відкрита 1 серпня 1964 року і називалася «Вечірня музична школа для трудящих Рудника імені Кірова». З серпня 1965 року директором школи призначено Венгер Лідію Микитівну. Лідія Микитівна створила великий та різноманітний бібліотечний фонд – фонотеку. Завдяки їй у школі з'явився чудовий концертний рояль, яким ми пишаємося і до сьогодні. Лідія Микитівна досі продовжує працювати в нашій школі викладачем по класу фортепіано. Зараз у залі присутні колишні викладачі школи, і вони дуже просили висловити Лідії Микитівні найтепліші слова привітань. Їм з вами працювалося дуже і дуже добре. А ми приєднуємося до цих привітань і ще раз запрошуємо Лідію Микитівну на сцену. Высоко несут знамя, которое было поднято где-то в начале 60-х годов. Спасибо большое.